ефірі головні факти понеділка. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. В Україні вже 4 регіони на порозі червоної зони. Це Харківщина, Херсонщина, Житомирщина і Сумщина. Там найбільша динаміка заражень коронавірусом. Загалом за неділю додалося 8832 інфікованих, 207 людей померло. У МОЗ зазначають, що нині 95% випадків спричинені штамом Дельта і закликають українців за перших же симптомів йти до лікаря, адже цей штам підступний. 5-7 днів перебіг хвороби не тяжкий, а потім різко падає рівень кисню в крові. І тоді вже врятувати пацієнта дуже складно. Тим часом президент України Володимир Зеленський сьогодні на нараді наголосив, що хоч ситуація з ковідом і погіршується, але локдауну можна уникнути завдяки вакцинації і дотриманню обмежень. Останні новини далі в репортажі. Найгірша ситуація на Харківщині. Тут завчора найвища смертність – 28 жертв і найбільше інфікованих – понад 1400. Минулої доби статистика була ще вища – майже 1800 заражень. Це рекорд за час пандемії. В лікарнях міста додатково розгорнули 500 ліжок, та вони швидко заповнюються. Із 6 закладів місця є лише у 2. Бракує і медпрацівників. 18-та лікарня почала приймати людей о 22-й годині вчора. За ніч вони прийняли 50 людей. Ну і зараз я телефонувала головному лікарю, швидкі стоять під приймальним відділенням. Через стрімке поширення ковіду завтра міські депутати збираються на позачергову сесію. Від учора регіон у помаранчевій зоні під небезпеки. Школи в області підуть на канікули на тиждень раніше, з 18 жовтня. Майже 800 нових випадків за добу на Дніпропетровщині. 14 недужих померли. Біля обласної лікарні Дніпра – черга швидких. Старий хірургічний корпус на 130 місць перевантажений. Сьогодні недужих на ковід приймає ще одне відділення, переорієнтоване під таких пацієнтів. Чи не кожен другий має пневмонію? В цьому корпусі будуть середньої важкості хворі. А вже в корпусі старому хірургічному, в реанімаційному відділенні ми будемо приймати найтяжчих. Висока статистика і на Запоріжжі. Завчора майже 700 заражень. Обласна інфекційна лікарня заповнена на 99%. Наймолодшому пацієнту всього один місяць. Побільшало важкохворих, реанімації перевантажені, не вистачає персоналу. На Одещині коронавірус виявили в санаторіях Куяльник і Хаджибей. Там загалом захворіли 16 людей – пацієнти і співробітники. Повторний спалах зафіксували і в дитячому центрі «Молода гвардія», де в серпні занедужили понад 80 людей. Нині ситуація контрольована. 7 дітей на самоізоляції. Решту забрали батьки. Молода гвардія, останній випадок захворювання у нас зареєстровано 5 жовтня. З 27 числа у нас почали реєструвати всі випадки. 14 осіб, як я сказав, ці всі були діти. Врятуватися від важкого перебігу допоможе щеплення, нагадують фахівці. Зробити його тепер можна у відділеннях Укрпошти. Це особливо зручно для жителів малих і віддалених сіл, де немає лікарень і багато стареньких із групи ризику, зокрема Карпатського регіону. Ми готові їздити по відділенням, вакцинувати, тільки щоб люди вакцинувалися і розуміли, що це потрібно. Тут у нас зараз коронавак і AstraZeneca доступно. Медики щеплюють працівників пошти і відвідувачів. Їм достатньо заповнити заяву та обрати препарат. Закарпатці зізнаються, вакцинація на пошті їх дивує, але це дуже зручно. Пан Юрій прийшов відправити листа і щепився. Хочу сказати, що це безкоштовно, дуже зручно. Це фактично майже додому прийшли до громадянина. І це обов'язково треба зробити. Зручно, тому що ми працюємо 6 днів на тиждень. Ну і тому що трошки краще, коли є такі умови для працівників. Тетяна Доця, Христина Ангельовська, Назар Бурхан, Світлана Ковбиця. Факти ICTV. І щойно стало відомо, що Кабмін ухвалив нові обмеження щодо пасажирських міжобласних перевезень. З 21 жовтня у всіх регіонах, які не входять до зеленої зони, їздити можна буде лише за умови документа, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації, або ж ПЛР-тест чи антиген, які діятимуть 3 доби. Нові правила стосуються як регулярних, так і нерегулярних міжобласних перевезень пасажирів. Автобуси, маршрутки, авіаційний та залізничний транспорт. Обмеження не торкнеться міських перевезень.
Франція і Німеччина закрилися для невакцинованих українців. Через збільшення кількості нових випадків нашу державу виключили із зеленої зони. В'їхати у Францію та Німеччину можна тільки повністю вакцинованим туристам препаратами Pfizer, Moderna, AstraZeneca, зокрема і Covishield та Johnson. Китайський препарат CoronaVac Париж і Берлін не визнають. З ПЛР-тестом дозволятимуть в'їзд лише за дуже поважних причин. Французькі ж вчені з'ясували, що вакцинація на 90% знижує ризик госпіталізації та смерті. Фахівці проаналізували дані 11 мільйонів вакцинованих людей та 11 мільйонів невакцинованих. Тож щеплення – єдина надія на подолання коронавірусу. Але для колективного імунітету потрібно, щоб ін'єкції отримали 80% населення планети. Тим часом у Росії, яка відмовляється від щеплень закордонними препаратами, черговий антирекорд – понад 29 тисяч хворих і 924 померлих за добу. Росіян звинувачують у викраденні формули вакцини від AstraZeneca і Oxford. Таку інформацію оприлюднило британське видання The Sun. Начебто російські шпигуни мали доступ до секретних даних компанії, і саме за допомогою цих матеріалів Кремлю вдалося створити препарат «Спутнік V». У статті йдеться, що інформацію підтверджують колишні чинні міністри Британії, зокрема Даміан Хінс, міністр безпеки та кордонів королівства в уряді Бориса Джонсона. У відповідь на звинувачення прес-секретар Путіна Пісков заявив, цитую, газета «The Sun» дуже відома, але глибоко не наукова газета. Так ми і ставимося до цих публікацій. Від сьогодні в Гаазі почалися слухання у справі про захоплення росіянами українських кораблів у Керченській протоці у листопаді 2018 року. Постійна палата Третейського суду вислухає позиції української та російської сторін. Росіяни виступатимуть сьогодні та 14 жовтня, українці – завтра і 15-го. За потреби додаткове засідання проведуть у суботу. Вступні заяви транслюватимуть в інтернеті в режимі реального часу, потім публіці закриють доступ до слухань. Нагадаю, 2019 року Міжнародний трибунал ООН з морського права зобов'язав Росію повернути Україні захоплених українських моряків, а також буксир Яни Капу і два катери «Бердянськ» і «Нікополь». 24 моряки повернулися в Україну в рамках обміну у вересні 2019 року. За сьогодні на передовій маємо пораненого. Український захисник у шпиталі у задовільному стані. У штабі ООС вже зафіксували 4 ворожі атаки. Найманці тричі обстріляли Південне, а також гатили по Кримському. Наші вояки відкривали вогонь у відповіді, змусили противника припинити атаки. За 7 років війни Донбас перетворився на одну з найбільших замінованих територій у світі. За оцінкою ООН, вибуховими пристроями там нашпиговані понад 1,5 мільйона гектарів землі. І 700 тисяч з них на підконтрольній Україні території. Вже кілька років на Донеччині і Луганщині працює підрозділ з розмінування, який фінансує британська гуманітарна місія The Hallow Trust, добре відома в багатьох гарячих точках світу. Демінери – українці, і серед них чимало жінок. Дехто прийшов на цю роботу з мирних професій. Андрій Почтів все розкаже. Це околиця Бахмута. До лінії розмежування звідси за 6 кілометрів. Утім, ходити тутешніми стежинами варто лише у захисному спорядженні. Принаймні, на цьому наполягають демінери гуманітарної місії, які вже кілька років поспіль за будь-якої погоди працюють у цих полях, що всіяні смертоносним залізячим. Приміром, ось на цьому місці 2017-го місцева мешканка підірвалася на розтяжці. На щастя, жінка лишилася живою. На цій чималій ділянці розмінування працює група з десятка саперів. За очільницю в них пані Дар'я. За рік тому вона керувала заправним комплексом та вирішила змінити фах. Пройшла спецкурси та стала до нової екстремальної роботи. Ізначально була сапером розмінування, потім пройшла курси парамедика. На даний момент уже руководитель групи. Сюди демінери британської гуманітарної місії The Hallow Trust, що присутня у багатьох гарячих точках світу, прийшли улітку 19-го. Відтоді, каже Дар'я, розчистили більше половини території. Ще площа участка складає 112 тисяч квадратних метрів. Були знайдені теж протипіхотна міна ОЗМ-72. Гранати на розтяжках, відповідно, F1 встановлена на розтяжки. Спрогнозувати, кажуть демінери, що, де і коли знайдеш, звісно, неможливо. Тому ми можемо пройти і неділю нічого не знайти, а може за день знайти і більше 50 яких-то взрывоопасних предметів. Сапер Сергій працює у лісі неподалік Світлодарська. Рідну Донеччину чоловік у складі іноземної гуманітарної місії розчищає вже 2 роки. Прихованих боєприпасів знайшов небагато, утім кожен міг скалічити. Один вог знайдений 14,5 калібром
два боєприпаси, які пальці відривають на раз. Тротилова шашка 75 грам. Робота у лісосмузі, каже керівник тутешньої групи демінерів, то більший клопіт, аніж у полі. Приміром, розтяжка з гранатою може виявитися не лише під ногами, а й на рівні обличчя. В лісополосі приходиться робити не тільки нижній етаж, перевіряти нижній ярус, а також саме приходиться перевіряти і верхній ярус. Тож неквапливість, обережність та увага – це головні настанови у роботі, каже демінерка Азіза. Колишня підприємниця у повному захисному спорядженні та в суворих польових умовах шукає вибухівку майже рік. Ось так, приміром, видивляються розтяжки на нижньому рівні. Дуже внимательно осматриваю. Це вже наш 60 сантиметрів. Жінка переконує, тут вона, як і багато хто, заради власних дітей. Я являюсь мамою. У нас у многих діти, і хочемо, щоб безпечно діти наші передвигались по землі нашій. Демінери кажуть, що рік війни – то 10 років розмінування, тож роботи їм тут вистачить надовго. Андрій Почтів, Артем Дежанков, «Факти», ICTV. США доправили в Україну черговий вантаж військової допомоги. Понад 86 тонн бойового спорядження та засобів першої допомоги, повідомляє посольство США в Україні. Це частина додаткової 60-мільйонної допомоги у сфері безпеки, яку Джо Байден надав після переговорів з Володимиром Зеленським. З 2014 року Америка надала Україні ресурсів на понад 2,5 мільярди доларів. В Івано-Франківську оголосили надзвичайну ситуацію через можливий зрив опалювального сезону. Рішення ухвалила міська комісія. Річ у тім, що пільгової ціни на газ для бюджетної галузі місто так і не отримало. Замість прогнозованих 7-8 гривень за кубометр, вартість блакитного палива для закладів освіти, культури, здоров'я та інших може становити 30 гривень. Відтак, на обігрів лікарень додатково потрібно 500 000 гривень, а на школи і садочки – понад 7 мільйонів. Водночас Івано-Франківськ уже нині має борг перед газовиками – 22 мільйони гривень. Також надзвичайну ситуацію через високу ціну на газ оголосили і в сусідньому Калуші. Це друге за розміром місто на Прикарпатті. На проблему з обігрівом уже відреагували в уряді. У Мінрегіоні провели нараду за участі місцевих чиновників та обговорили питання щодо опалювального сезону. Ситуацію на Франківщині треба вирішувати негайно і якнайшвидше укласти угоди на постачання газу в бюджетній сфері за фіксованою ціною, заявила заступниця міністра розвитку громади території Наталія Хоцянівська. Це дасть змогу розпочати теплопостачання. Тим часом у Луцьку і Львові готуються увімкнути опалення вже цього тижня, адже температури в містах вночі вже мінусові. Фахівці ж закликають українців утеплювати свої будинки, бо через діряві дахи, горища, холодні під'їзди та погані вікна й двері багато втрачаємо тепла. Майже 50% українців живуть у старих спорудах, які ніколи не бачили капітальних ремонтів. Модернізувати будинки допомагає Державний фонд енергоефективності. І хоча цей процес складний, але дієвий. У цьому вже переконалися мешканці Чорткова на Тернопільщині. За опалення тепер платять на 30% менше. Репортаж Ірини Тимчишин. В ньому не було ніякого ремонту, тік дах, обдерті стіни. Та 5 років тому жителі цієї хрущовки в місті Чортків створили ОСББ. Спершу поміняли вікна, замінили труби, встановили енергоощадні лампи, поміняли датчики. Платіжка за електроенергію зменшилася суттєво. Якщо в місяць платили 700 гривень, тепер у межах сотні. Та найбільше дошкуляв дірявий дах. Ми 14 років вже тут живемо. Дах тік. Коли родилась дитина, прям ванночку підставляли, капало, зробили ремонт, все, капало з цього. Ну, з чоловіком там залатали туди-сюди. Справа здавалася безнадійною, утім торік жителі ситуацію виправили завдяки державній програмі «Енергодім». Нам енергоаудитор поставив цифру 3,9 мільйона. З них 70% нам мав повернути фонд, він і повернув з часом. А 30% – це кошти мешканців. Виплати були абсолютно добровільні, ті мешканці, які оплатили. Вони, відповідно, на даний момент платять 3 гривні з квадратного метра. 1 200 000 – гроші, які вклали мешканці, взявши кредит у банку. І економію в платіжках відчули одразу. Раніше я використовувала 250-230 кубів газу. Криша бере своє. Зараз, в тому році, зимою, 150, навіть 130 я могла кубів газу використовувати.
ну, набагато тепліше. Нині дім охайний і теплий, а жителі сусідніх будинків питають, чи не продається тут квартира. Утім, зробити таким своє житло не так і важко, адже 2 роки діє програма «Енергодім». ОСББ модернізує будинок та отримує відшкодування до 70% за роботи, матеріали та обладнання. Уже є понад 900 заявок. Програма діятиме до 2023 року. Планують модернізувати понад 10 тисяч будівель. Будинок наш. Ми є господарі в ньому, ніхто нам не зобов'язаний робити капітальний ремонт. Ні міський голова, ні депутат там Верховної Ради, ні уряд, ні президент не приїде ремонтувати наші дахи. Маленький Чортків уже 5 років рухається великими кроками в напрямку енергоощадності. Третина шкіл переведена на альтернативне опалення. 4 роки тому місто повністю перевели на індивідуальне опалення. Жителям, котрі не мали грошей на встановлення котлів, допомагали з міського бюджету. Виділили чимало, але на енерговитратах уже заощадили понад 1 мільярд гривень, переконує міський голова. Програма одноразової допомоги для створення ОСББ новостворення. Програма 50 на 50 для ремонтів дахів. Програма 70 на 30 на енергоефективності. Це кошти, ну, близько 2 мільйонів, там більше 2 мільйонів вже гривень ми виділили з бюджету за цих 3 роки для підтримку тих, хто хоче бути ефективним власником, співвласником багатоквартирного будинку. У Чорткові понад 200 багатоквартирних будинків, майже половина – ОСББ, які шукають та реалізують гранти. Тож живуть у теплі та комфорті, сплачуючи при цьому за комірне значно менше. Ірина Демчишин, Олександр Макушак, «Факти. ICTV». Політична турбулентність посилюється. Під загрозою зриву опалювальний сезон. Судова і антикорупційна реформи у глухому куті. Чи витримає Україна цей шторм, говоритимуть сьогодні у «Свободі слова». На зв'язку ведучий програми Вадим Карп'як. Вадиме, добрий вечір. Тож, кого з політиків сьогодні чекаєте у гості? Добрий вечір, Ірино. Чекаємо представників фракцій, тому що хочеться якраз обговорити про те, в яку політичну турбулентність, фактично в ідеальний шторм, входить сьогодні Україна. І ще ми запрошували до розмови очільника «Нафтогазу» пана Вітренка, але поки що він не знайшов можливість долучитися до програми і поговорити про ці проблеми, які стоять зараз перед опалювальним сезоном. Як ми бачили щойно із сюжету фактів, там є загроза зриву опалювального сезону в деяких містах. І проблема настільки серйозна, що вона, звичайно ж, вартує обговорення, в тому числі і в «Свободі слова». Починаємо о 22:30. Інно? Дякую, Вадиме. Отже, будемо дивитися «Свободу слова» о 22:30, а поки продовжуємо «Факти». Медики радять усім українцям вакцинуватися від звичайного грипу. Адже у поєднанні з коронавірусом ситуація може стати фатальною. Пік захворюваності на грип в Україні очікують наприкінці жовтня, на початку листопада. Тож ще є час зробити щеплення. В Україну вже завезли понад 1 мільйон доз вакцини проти 4 штамів грипу. Скільки коштують препарати та де їх можна придбати, дізнавалась Марина Барба. 5 осінь поспіль Алла вакцинується проти грипу. Тепер, якщо й хворіє, то в легкій формі. Десь тиждень мінімально випадала із життя, тому і температура, і кашель – всі супутні ознаки хвороби. Я вже не пам'ятаю роки 3, щоб я хворіла взагалі якось так важко. Цієї осені в Україні ще не зафіксували жодного лабораторно підтвердженого випадку грипу. Утім, це не означає, що його серед нас немає, пояснюють у Центрі громадського здоров'я. Епідсезон лише починається і легковажно ставитися до грипу не можна. Від ускладнень грипу помирають, лікування не існує, тому потрібно використовувати лише дієвий засіб, ефективний і безпечний – це імунопрофілактику. Щеплюватися ми радимо щороку, щеплюватися потрібно від грипу якомога раніше, на початку епідсезону, вже на початку жовтня, в кінці вересня. В Україну вже надійшли вакцини проти грипу 3 міжнародних виробників. Загалом 1 250 000 доз, які роз'їжджаються по всій країні. Частина з них у Вінниці. В місті діє муніципальна вакцинальна кампанія «Стоп грип», в рамках якої можна щепитися за півціни. Всі вінничани, незалежно від місця роботи, отримують знижку 50%, тобто 50% власна оплата вартості вакцини, 50% компенсує бюджет Вінницької міської територіальної громади. Діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, отримують 100% відшкодування. Вакцинація від грипу є не обов'язковою, а рекомендованою. Щепитися, як і торік, українці можуть у приватних клініках або ж самостійно придбати препарат і прийти з ним до сімейного лікаря. Утім, знайти вакцину в аптеці – справа нелегка. Я хотіла спочатися, будь ласка, є вакцина від грипу? Ні, вакцини немає.
У столиці лише з десяток аптек пропонують вакцину проти грипу. Ціни стартують від 300 гривень. Натомість лікувати недугу дорожче. Будь ласка, не займайтеся самолікуванням. Краще звернутися до лікаря. І не втрачайте зайві кошти на рекламну продукцію, яка насправді не є дієвою. Противірусних препаратів з доведеною ефективністю майже немає. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, щеплення проти грипу зменшує ймовірність смерті від вірусу на 80%, а ймовірність тяжкого перебігу захворювання та ускладнень на 60%. Перед вакцинацією необхідно проконсультуватися із сімейним лікарем. І пам'ятати, щеплення від грипу не захищає від COVID-19 і навпаки. Марина Барба, Людмила Цимбалюк, Владислав Пустовіт, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV. У російському Оренбурзі від отруєння алкоголем померли 34 людини, чи понад півсотні у лікарнях. В організмі постраждалих знайшли метанол – смертельно небезпечну речовину. Підробний алкоголь виявили на складах у місті Орську. Слідчий комітет уже почав кримінальне провадження, затримали 9 підозрюваних. Влада також намагається запобігти новим смертям, адже невідомо, скільки жителів встигли придбати підроблену продукцію. Тож з автомобілів з гучномовцями попереджають про небезпеку спиртних напоїв. Також організували обмін продуктових наборів на алкогольну продукцію, куплену раніше. Останнім часом в Україні справжній бум на вживані машини зі США. Купують їх на американських онлайн-аукціонах, кажуть, там все прозоро щодо стану автівки, та й ціна виходить дешевша, ніж у Європі. Найбільше ж ризиків під час переправлення американської мрії в Україну. Все дізнався Назар Бурхан. Близько місяця Олена разом зі своїм чоловіком займалися пошуками бажаного автомобіля. Головним критерієм для купівлі автівки став її розмір та комфортабельність, адже подружжя часто подорожує. Тож вибір впав на потримані американські автівки, які за останні кілька років набули неабиякої популярності в Україні. Ми довго з мужем дуже шукали підходящий варіант, не могли знайти, тому що з Європи машини в основному вони там відматують кілометраж, якусь от ну, в общем, нечесність. В Америці більш чесність. На інтернет-аукціоні родина Олени за $3000 купила справжнього американця – паркетник Dodge Journey. Торги тривали місяць, ще місяць машину доставляли в Одесу. Придбати машину на онлайн-аукціонах має змогу кожен. Покупець може по фото побачити, у якому стані авто. Аби відстежити, у яких ДТП воно було, коли востаннє проходило техогляд, можна замовивши так званий Carfax, у якому всі дані про машину. З Європи ти таку машину не візьмеш. Вигода чаще всього від 2 до 10 тисяч доларів. Якщо береш машину, наприклад, по бюджету від 1000 до 3000 доларів в США, коли вона становиться десь під ключ від 7 до 10 до 11 тисяч доларів. Зазвичай українці купують автомобілі не старіші за 10 років, і в Україні ремонт коштує значно дешевше, ніж у Сполучених Штатах. Удар тут, як бачите, був впереді і зліва. Тут однозначно потрібно міняти четверть, тобто її витягувати, рихтувати це не вийде. Потрібно повністю буде розбирати ось тут вот, і витягувати. Далі по поддону є удар. Як правило, після купівлі потрібен ще місяць, аби машину відремонтували в Україні. Люди стараються закупати значально там задній удар, або боковий удар, або частично утоплені, тому що спереді дуже багато роботи. Та попри економію, є ризики при купівлі заокеанського авто. Насамперед треба визначитися з компанією-посередником, яка приганяє машину, бо на ринку багато шахраїв. Слід обирати компанію з хорошою історією і з хорошими відзивами про неї. Перед купівлею ще уділити увагу договору із компанією і щоб там були прописані умови стосовно того, якщо прийде автомобіль з більшими чи іншими ушкодженнями, ніж ті, що були заявлені при купівлі. Бо інакше вам різницю ніхто не відшкодує. Та попри ризики, українські водії дедалі частіше вибирають американців завдяки дешевизні, доступному розмитненню та надійності. Назар Бурхан, Вадим Мірза, факти ICTV. І зараз Олександра Кучеренко розкаже про спорт, а я з вами прощаюся до 21:05. Гарного вечора.